Це надзвичайно смачна, такий шедевральний, скажімо, смак, але хочемо витримати її півтора року. Вдасться нам це? Не знаю. Соблазн велик, але спробувати дуже хочеться. Цей сир, зварений з 500 літрів молока, виготовили ще 28 лютого минулого року. Він вкритий харчовим латексом та зберігається поруч з іншими видами при температурі 10-12 градусів. А от справжньою зірочкою є чорний сир. Такий колір йому надає чорнило каракатиці, яке доводиться купувати за кордоном. Якщо його вскрити, то і внутрі він буде чорного кольору. Пробуємо цього року використати наш виробник локальний, це бузина. Вартість всієї голівки сиру – близько 800 гривень. Поруч на поличках зберігаються діаманти Карпат зі смаком чеснику, обкатані в чорний перець та червону паприку. Через високу вологість сир може вкривати пліснява, але виробник знайшов вихід. Пліснява, подивіться, як вона елементарно відходить, а саме головне і основне, що перець залишається на місці. Да? Бачите, ось він уже без тої плісняві, а перець є на місці. Я хотів би досягнути того, щоб навіть з Ужгорода люди спеціально приїжджали в Перечин купувати сир. Частково Олексій Синельник досягнув мети. Сир купують далеко за межами області, виготовляють продукт на основі фермерського молока. Його пастеризують, підігріваючи до 60 градусів, а через півгодини охолоджують. Таким чином ми вбиваємо основну патогенну мікрофлору, але залишаємо корисні і поживні речовини в молоці. Вже готовий сир у формі пресують з обох боків, щоб надати йому звичної круглої форми. Чого ми сюди кладемо? Знизу доверху ми його пресуємо. Чому? Тому що для виходу ще більш зайвої сиворотки. Сировар запевняє, що з владою Перечинської ОТГ є діалог. Зокрема, за словами Івана Погоріляка, щоб ще більше привабити туристів, запланували чимало проєктів. Міст, який веде на Сімер, якому більше 125 років, в 900 році він був введений в експлуатацію. На жаль, ми просимо, щоб нам його передали власність, щоб ми могли вкладувати кошти, писати гранти. Поки що нам Автодор не передав його власність, там маємо надії. У нас також є розроблений проєкт відродження Лемківського парку. Ще однією привабливою зоною стане парк відпочинку. Перечинська міська рада вже виділила 2 гектари земельної ділянки для його облаштування.